виконанням Youth Tang, і сьогодні розбираємо пісню гурту «Друга ріка. Три хвилини». Наголошую, не за три хвилини, а просто три хвилини. В оригіналі пісня грається в тональності ре дієс мінор. Ми в ній грати не будемо, тому що тут всі чотири акорди будуть на баре. Буду і бій з акордами, і перебір показувати в тональності ДМ, ре мінор. Якщо хтось хоче грати в оригінальній тональності, просто ставимо каподастр на перший лад і граємо все те саме, що я покажу. Спочатку покажу, як можна грати пісню акордами і боєм. Буде 4 акорди. ДМ, Б, С, АМ. І на куплеті, і на приспіві вони йдуть в такій послідовності. Бій показую найпростіший для початківців, ті, для кого він занадто простий, може грати будь-яким іншим боєм. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вверх, вниз, вниз. Я знаю, що акорд Б досить складний, багато для кого. Тому що покажу, як можна зіграти цю пісню в тональності ля мінор, АМ, Ф, Ж, на баре або Ж без баре, і ЕМ. За три хвилини загубився і влюбився та пропав. За три хвилини закохався і набрався твоїх чар. Переходимо до перебору. Щоб зіграти перебір повністю так, як я зараз покажу, необхідно спустити шосту струну на один тон. Зараз у нас на шостій струні нота мі. Потрібно, щоб була нота ре. Така сама, як відкрита четверта струна. Ставимо палець на другий лад на четвертій струні, дергаємо і переїжджаємо лівою рукою на третій лад. Далі відкрита третя струна і потім другий лад на третій струні. І одночасно з цим другим ладом дергаємо тут правою рукою шосту струну. Ми для цього її спускали, для цієї однієї ноти. Далі тут іде третій лад на четвертій струні і відкрита четверта струна. Перший лад на п'ятій струні, і тут у нас залишається другий лад на третій струні. Дергаємо одночасно п'яту струну і третю струну. І потім так само на четвертій струні третій лад і відкрита. Третя, четверта і потім.
на четвертій. Я відразу затискаю третій лад і на четвертій, і на п'ятій, тому що відразу після цього нам потрібно буде грати п'яту струну. Ще раз спочатку. Ставимо С акорд до мажор, третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні, перший лад на другій струні. Дергаємо одночасно другу і п'яту струну, потім третю, четверту, другу, третю, четверту, другу, четверту. Відпускаємо третій лад на п'ятій струні, що була відкрита. Знову дергаємо другу, п'яту. Третя, четверта. Далі ставимо, ці два пальці залишаються на місці, ще ставимо, затискаємо третій лад на третій струні. Граємо потім четверту струну. І так само потім другий лад на третій струні. Ще раз зіграти четверту струну, але не обов'язково. Або. Вступ або переходи там між куплетом і приспівом, коли не співаємо. А на самому куплеті і приспіві можна трошки спростити цей перебір. Ці переходи. І тут. За три хвилини загубився і влюбився та пропав. За три хвилини закохався і набрався твоїх чар, оскільки тепла в твоїх очах, а віє холод, він не так, скільки скажи, я маю, оскільки скажи, тримаю я, це все, що маю. Це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю. Дякую всім за увагу, не забуваємо ставити лайк і підписуватись на мій канал. You always love.